Овен. Вам слід бути максимально розсудливими і конструктивно використовувати життєві сили. Зважаючи на невисокий енергетичний потенціал, важливо знаходити час для повноцінного відпочинку. Тілець. Події будуть досить суперечливими, отож вам знадобляться неабиякі зусилля і мудрість, щоб скерувати ситуацію у потрібне вам русло. Щоб уникнути підступів недоброзичливців, не оприлюднюйте усіх деталей своїх планів. Близнюки. Сьогодні можуть здійснитися важливі проекти, а також надійти вигідні пропозиції, яких ви давно чекали. Ситуація в службовій сфері може розвиватись доволі непередбачувано, отож варто бути максимально пильними. Рак. Саме сьогодні вам вдасться успішно втілити мрії у реальність, а ідеї почати реалізовувати на практиці. Здійснити бажане вам допоможуть творча фантазія та неординарність мислення. Лев. Ви можете сміливо реалізовувати свої плани, не побоюючись жодних несподіванок і перешкод. Розташування планет напрочуд сприятливе для оптимального втілення задумів. Діва. Цей день варто присвятити роботі над помилками та ретельному аналізу пройденого. Невдовзі на вас очікують серйозні завдання підвищеної складності, від вирішення яких залежатимуть подальші перспективи. Терези. Ви можете виявитись заручником непростих ситуацій, як у сфері особистих стосунків, так і у фінансових справах. У пошуку оптимального виходу з кожного з них покладайтесь на інтуїцію. Скорпіон. Цей день сприятливий для планування важливих проєктів і перспективних справ, ділових зустрічей та розширення кола ділового партнерства. За короткий період часу ви зможете реалізувати важливі задуми. Стрілець. Цей день буде для вас своєрідним іспитом на витривалість і професіоналізм. Отож, варто налаштуватись на серйозну працю і бути готовими до різних складнощів. Успіх не буває легким, він потребує чимало зусиль і терпіння. Козиріг. Ваш успіх цього дня залежатиме від ділової спритності і уміння швидко орієнтуватись у нових обставинах, щоб вчасно вихопити сприятливу ноту з-поміж несуттєвих клопотів буденності. Водолій. Оптимізм дозволить вам впоратись з будь-якою проблемою поточного тижня. Практично весь день вас супроводжуватиме прихильність фортуни, що дозволить віртуозно здолати будь-які перешкоди. Риби. Цей день сприятливий для фінансових операцій та укладення вигідних перспективних угод. Дотримуючись чіткої послідовності у діях та виваженості у прийнятті рішень, ви зможете досягти поставленої цілі. Таким був астрологічний гороскоп, але пам'ятайте, що саме ви, а не зірки, архітектори власної долі.